Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 8 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. У ніч з 7 на 8 лютого на території обслуговування патрульної поліції в області зафіксовано. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці нетверезих водіїв не виявили, каже прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Дорожньо-транспортних пригод на цьому автошляху вночі не було. На автодорозі М-12 Стрийзнам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Подробиць зараз не повідомляють. У водія ознак алкогольного сп'яніння не виявили. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 43 виклики. Поліцейські виявили 3 кермувальників із ознаками сп'яніння. Випадків порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 41. Порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, а також непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк. Народилося 4 дітей – 3 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 50 грамів. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери вчора мітингували біля Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Вони вимагали документи на примусове вилучення тварин з ферми Микола Рачковського села Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Волонтерка Хмельницької організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, власник коней та собак жорстоко з ними поводиться. Тварини утримуються в неналежних умовах, їх мало годують. Слідча райвідділку поліції Аліна Тарнавська надала дозвіл вилучити тварин. Микола Рачковський підписав документ про добровільну передачу 9 коней та 1 поні у власність громадської організації «Врятуй життя». 2 лошат та дорослого коня залишив у своєму господарстві житель Кам'янки Микола Везнюк. На його фермі тимчасово утримувалися коні Миколи Рачковського. Решту тварин волонтери у супроводі поліції вчора вилучили та доправили на тимчасову перетримку до приватного господарства в Кам'янці-Подільському. Волонтерка організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, тварин впродовж 5 днів оглядатимуть і лікуватимуть ветеринари, а після карантину кони і поні зможуть забрати їхні нові господарі. Такі визначилися вже вчора. За словами волонтерки Наталії Вишневської, це люди, які мають бажання утримувати коней та відповідні для утримання тварин умови. Вилучили у фермера також 4 собаки, яких доправили до притулку «Душа бродяги». Більше про це ми розповімо в наших денних та вечірніх випусках новин. Дуже кольорові картини. Експозиція з такою назвою відкриється сьогодні у галереї сучасного мистецтва «Масло» у Хмельницькому. Про це розповідає кураторка арт-центру Інна Пасєка. Каже, це особиста виставка художника Олександра Ляпіна. Митець представлятиме роботи в стилі «Міський примітивізм». Офіційне відкриття виставки розпочнеться о 12-й годині. Дуже довгий час митець не брав до рук пензля через травмуючу подію, яка відбулася в його дитинстві. Можливо, хтось побачить, скажімо так, у його картинах, щось відкриє відповідь на хвилюючу тему. А художник висловлює через мистецтво всі-всі свої іронічні, часом гіркі спостереження і думки саме про навколишню дійсність, і вона досить різноманітна. За словами Інни Пасєки, виставка «Дуже кольорові картини» триватиме з 8 лютого до 1 квітня. Завтра, 9 лютого, у Хмельницькому стартує футбольний турнір «Кубок Мера». Президент футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман повідомив, гратимуть команди «Поділля Ю-19», «Нива Теребовлі», «Нива Вінниці», «Агробізнес Волочиська», «Малень» з Крівницької області, «Случ» Старокостянтинова. Зустрічі розпочнуться в суботу, 9 лютого, о 13-й годині на стадіоні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Гратимуть Поділля Хмельницький з Вінницькою Нивою. О 16-й годині відбудеться матч між Малинським і Теребовлянською Нивою. У неділю в 13.30 Поділля гратиме з Малинськом, о 16-й агробізнес Волочиська зустрінеться зі Случем Старокостянтинова. За словами заступника голови обласної федерації футболу Миколи Кузнєцова, турнір триватиме до початку березня. Далі на каналі «Поділля-Центр. Твій ранок» ми з вами зустрінемося рівно о 8-й.